Наступний проект рішення – це внесення змін до рішення міської ради від 29.07.15 року номер 936 про звільнення від сплати комунальних послуг учасників АТО, членів їх сімей та сімей загиблих. Якби даним проектом рішення передбачено змінити трішки механізм і затвердити відповідне положення, яке буде стосуватися того, що від сплати за житлово-комунальні послуги будуть звільнюватись, на відміну від минулого рішення, тільки члени сімей загиблих. Хочу проінформувати вас додатково, що рішення було прийнято в липні місяці минулого року. Даним рішенням було визначено, що учасники антитерористичної операції на підставі довідок звільнюються від сплати за житлово-комунальні послуги, окрім окрім електропостачання і газопостачання, на 100% один лише боєць, один учасник антитерористичної операції. Якщо мова йшла про учасників бойових дій, то міська рада доплачувала 25% за всіх членів сім'ї, також крім електропостачання і газопостачання. Члени сімей загиблих, ми відшкодовували з міського бюджету або 100%, якщо у них не було відповідного посвідчення члена сім'ї загиблого померлого військовослужбовця, яке дає їм право на 50% від держави. Якщо у них є таке посвідчення, то ми відшкодовували залишкові 50%. Оскільки, розумієте, в минулому році це було, зокрема, серед іншого, пов'язаною з тим, що багато людей було довідки учасника антитерористичної операції ще без оформлення посвідчення учасника бойових дій, бо держава трішки не встигала, їх було багато, не було бланків і таке інше. Зараз уже цей процес практично вирішився, люди отримують учасника бойових дій, і їм держава дає 75%. Тому позиція така управління, що все ж таки держава їх захищає на 75%, а членів сімей загиблих вона, якщо і захистить, то тільки на 50%. Тому нам треба взяти або 100% зобов'язання, або 50%. Можу вас проінформувати, що учасників бойових дій у нас взагалі по 1330, по Коробогунському району 848, по Корольовському району 482. За 2015 рік у нас прийнято заяв від учасників бойових дій 857, осіб, які приймали участь в АТО, 339 і членів сімей загиблих 30. Освоєно на даний час, крім грудня, використано 561 тисяча на ці виплати. За грудень ще розрахунки не проведені, оскільки тільки почався січень, тільки люди отримали платіжки. Взагалі-то сімей загиблих у нас в місті 22. Це йде мова про членів сімей загиблих житомирян, які мешкали в Житомирі і мешкають в Житомирі. А всього їх 36. 14 сімей на той час не мешкали в Житомирі, однак на даний час вони переїхали і знаходяться під соціальним захистом. На це передбачено відповідною комплексною міською програмою соціального захисту населення, і на ці кошти в бюджеті заплановано 500 тисяч гривень. Тобто даним проектом рішення пропонується змінити існуюче рішення і залишити його в дії тільки відносно членів сімей загиблих. Ставлю на голосування. Хто за? 9 за. Рішення прийнято.